Тож ми продовжуємо програму «Прайм-аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною у студії юрист, адвокат, заступник міністра юстиції України у 2013-2014 роках Максим Райко. Вітаю вас. Добрий день. Та народний депутат фракції «Слуги народу» Сергій Демченко. Вітаю вас. Доброго дня. Найближчим часом поговоримо про таке. Кількість нардепів в Україні скоротять на третину. Відкритий ринок землі в Україні можуть цього тижня. Миру в Україні від Зеленського очікують 64% українців. Сьогодні під куполом урочисто відкрили третю сесію парламенту 9-го скликання. В залі засідань зареєстрували 360 депутатів. Також були присутні прем'єр-міністр України Олексій Гончарук, члени Кабінету міністрів, представники посольств і дипломатичних місій. Після урочистості стали до роботи. Сьогодні парламент зробив крок до скорочення на третину кількості народних депутатів. Президентський законопроект про зменшення складу парламенту і закріплення пропорційної виборчої системи ухвалили у першому читанні. 236 голосів за. Ухвалити документ в цілому зможуть тільки наступної сесії восени. Для цього вже знадобиться щонайменше 300 голосів, адже згідно із документом доведеться внести зміни до двох статей Конституції України. Цікаво, що за кількість парламентарів в Україні не найбільша в світі. До прикладу, у Франції 898 депутатів, у США 535, у Польщі 560. Натомість у Латвії лише 100 парламентарів, в Ізраїлі 120, у Білорусі 174. А нашим глядачам нагадуємо, що долучитись до розмови у прямому ефірі, дзвінки безкоштовні. Тож, пане Максиме, до вас перше запитання. От для виборців, чим загрожує зменшення кількості народних депутатів України? І з вашої точки зору, це більш популістичне рішення, ніж воно має на меті якусь практичну ціль? Дмитрий, ну я би отметил, наверное, что не только уменьшение количества депутатов сегодня было предварительно проголосовано Радой, но также и была закреплена, если вы заметили, пропорциональная система выборов, которая также нашла свое отражение, это закрепление, в предлагаемых изменениях в Конституцию. Что касается числа избирателей, то я думаю, что существенного значения на права избирателей это никого не окажет, поскольку в любом случае будет избираться на основе прямого волеизъявления граждан. Поэтому 450 либо 300 депутатов, я думаю, никто не почувствует разницы. Более того, это одно из предвыборных ожиданий и обещаний действующего президента, поэтому, вероятно, они выполняют те обещания, которые были даны избирателям. Если есть такое желание у избирателя, то почему его не реализовать? Дякую, пане Сергій. Ви голосували сьогодні за цей законопроект. Розкажіть, які є підводні камені, які були суперечки з цього приводу, і були якісь внесені туди такі правки, щоб вони якось дійсно сильно вплинули на цей законопроект? Чи все як от подали і проголосували? Ну, якщо дозволити з кінця, да, то відповідних правок внесено не було. Як подали, так і голосували. До цього відповідний законопроект проходив аналіз чи експертне оцінювання Конституційним судом на його конституційність, да, і є висновок відповідного Конституційного суду. Саме в цьому розрізі були якісь суперечки. Розріз політичного характеру я не бачив. Я бачив лише юридичні суперечки. Насамперед, в розрізі того, що Конституційний суд виказав декілька зауважень до цього законопроекту. Це зауваження пов'язане з тим, що є неузгодженість щодо кількості депутатів, яку зараз визначає цей законопроект, та кількості депутатів, яка необхідна при голосуванні по тим чи іншим питанням. Ну, наприклад, для звернення до Конституційного суду Конституція зараз передбачає
необхідну кількість народних депутатів – 45. Угу. Це зрозуміло, це 10% від закріпленої Конституції кількості депутатів. То ці 45 депутатів на сьогоднішній день немає проєкту змін до Конституції. Якщо змінюється кількість з 450 на 300 депутатів, то як бути з 45? Яка логіка буде? Ну, логічно було, щоб це було тепер не 45, а 30 депутатів, зрозуміло. Ось на цей недолік вказував Конституційний суд. Також Конституційний суд вказав на недолік, що в перехідних положеннях, в прикінцевих положеннях даного законопроекту визначено, що діюча Верховна Рада в цьому складі діє до слідуючої Верховної Ради, до обрання нових депутатів. Але Конституційний суд зауважив, що це не є правильним, оскільки Конституцією чітко визначено термін дії того чи іншого парламенту, а саме до початку роботи іншого парламенту, нового парламенту. І таким чином виникає колізія, що можливо припинення дії цього парламенту діючого і проміжок часу якийсь буде відсутній взагалі парламент, тобто не буде безперервності влади, в даному випадку законодавчої. На це зауважив також Конституційний суд. Ось ці зауваження, найголовніше, які були, вони ніяким чином не були відображені або враховані депутатами в цьому законопроєкті. Депутати врахували, що їм достатньо в тому вигляді, як вони є. Попередньо схвалили відповідний законопроєкт. Пане Сергій, я думаю, що нашим глядачам дуже було б цікаво почути відповідь на таку дуже цікаву тему щодо майнового цензу участі у виборах. Ми знаємо, що в цьому законопроєкті дуже підвищили фінансове навантаження на молоді партії, і щоб вони могли прийняти участь у виборах, їм потрібно десь приблизно від 80 мільйонів гривень зробити внесок для того, щоб їх зареєстрували. Тобто, яким чином це допоможе не залежати від олігархів, особливо молодим політичним партіям? По-перше, інформація, яку ви зараз сказали, вона не відповідає дійсності. В цьому законопроєкті немає підвищення якогось цензу, ані возрастного, ані грошового цензу. Цей законопроєкт щодо внесення змін до Конституції, він стосується двох головних напрямків. Це кількість депутатів, зменшення з 450 народних депутатів до 300. І друге питання – це закріплення пропорційної виборчої системи саме в Конституції. Щодо цього закріплення саме в Конституції пропорційної системи, то це питання також було висвітлено Конституційним судом, який визначив, що необхідності закріплювати вид чи тип виборів в Конституції не існує. Це є право парламенту визначатися, який вид виборів, і визначати там в законах, наприклад, але визначати в Конституції такої необхідності немає. Було також таке зауваження. Щодо тих цензів, що ви сказали, то в цьому законопроєкті їх немає. А у тому законопроєкті, який, я так розумію, нещодавно прийняли, там є якісь логічні пояснення цього? Нещодавно, напевно, ви маєте на увазі, прийнятий був виборчий кодекс. Так. Напевно, так. Да? Цей документ був розроблений ще минулим пропарламентом, був повернутий з відповідними зауваженнями президента сьогоднішнього, Володимира Зеленського. І був проголосований, так, дійсно. Особливості цього кодексу щодо грошового цензу, як ви кажете, да, то це стосується більше місцевих виборів. Там дійсно підвищений грошовий ценз. Я точно це вам зараз не скажу, але він дійсно підвищений. Це одна з таких проблем, як її вважають, да, кандидати, майбутні кандидати на місцевих виборів, що вони висловлюють. Да? Вони вже на сьогоднішній день існують, ці кандидати, вже вибори розпочалися, ми це розуміємо також. Да? І от цю проблему вони висловлюють. Але я впевнений, що можлива ще зміна до виборчого кодексу, і кінцево казати, що саме от так відбудуться вибори з таким цензом, я думаю, ще зарано. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Вітаємо вас, ви в ефірі, слухаємо вас. Алло, здравствуйте. Так, вітаю. Я? Вітаю вас, формулюйте своє питання. Не мовчіть.
Зірвався, так розумію, телефонний дзвінок. Тож, йдемо далі до інших тем. Відкритий ринок землі в Україні депутати планують вже цього тижня. Цього тижня депутати планують остаточно відкрити ринок землі в Україні. Після першого читання аграрний комітет розглянув тисячі поправок і презентував остаточну версію законопроекту. В одні руки продаватимуть не більше 10 тисяч гектарів. Купувати зможуть лише українці, держава та місцева громада. Чи продавати землю іноземцям – питання для референдуму. Земельний закон президент України Володимир Зеленський вже назвав найбільш лояльним із чинних в інших країнах і назвав, приклад, Туреччини, яка відкрила ринок землі всупереч громадській думці, повністю легалізувавши його. І таким чином, пане Максим, от як ви можете прокоментувати от такі заяви пана Зеленського? Адже ми розуміємо, що в інших країнах дуже розповсюджено саме довгострокова оренда, а у нас чомусь таке питання навіть не розглядають. Ну, якщо дозволите, я спочатку повернусь до обговорюваної теми касательно змінень в Конституцію і повищення имущественного, как вы его назвали, ценза, но скорее это больше материального залога для участия в выборах. Мне кажется, что негативной тенденцией является, что каждый президент новый у нас старается вносить как можно больше изменений в Конституцию в целом. Будь то касаются они избирательной системы или касаются они полномочий тех или иных органов. Мне кажется, что во главу угла все-таки должно становиться исполнение тех норм Конституции. А выходит так, что любая правящая сила, которая приходит к власти, пытается переиначить основной закон, дабы было более комфортно ей пользоваться своими компетенциями, полномочиями. Поэтому у меня коллега рассказывал сегодня о том, что Конституционный суд сделал ряд замечаний. Я бы хотел дополнить, что Конституционный суд и завернул, признал такими, которые не соответствуют статье 157 части 1 расширение полномочий, касающиеся назначения глав НАБУ и ГБР. То есть сегодня в порядке денному Верховной Рады было еще несколько вопросов, связанных с внесением изменений в Конституцию. Что касается рынка земли, вы знаете, насколько уместно сравнивать украинские реалии с развитыми странами, которые цитируются, с Францией, с Польшей, с какими-то иными странами. Эти страны имеют устоявшуюся систему права, устоявшуюся систему защиты права собственности и, соответственно, земельных правоотношений. Ввиду этого очень сложно представить, что, например, во Франции или в Англии возможны подобные махинации с земли, которые распространены в Украине. Более того, концентрация группами, которые являются лендлордами в Украине, по 500-600 тысяч гектар на сегодняшний день, также не является общей принятой практикой в развитых странах. Поэтому я бы сказал скорее о том, что к рынку земли нужно относиться крайне аккуратно. Безусловно, здесь есть позитивные вещи, такие как возможность кредитования под залог земли, которые предложили коллеги. Безусловно, стоит отметить, что новый законопроект, который сейчас снизил, как вы отметили, до 10 тысяч максимально, до 10 тысяч гектар максимальное владение в одни руки. Это, конечно же, существенное изменение по отношению к первому законопроекту, который вносился. Тем не менее, осталось ряд вопросов, связанных с чисто украинскими реалиями, которые позволяют использовать, скажем, подставных лиц для оформления земельных прав на землю, которые позволяют, если вы посмотрите в этот проект, который внесен в рынки земли, то они делают возможным передачу права преимущественной покупки от арендаторов третьим лицам. Соответственно, стоимость земли и возможность ее продавать уже будет связана и с возможностью арендаторам передавать право преимущественной покупки третьим лицам, что также будет формировать отдельный процент стоимости земли и, соответственно, приведет к формированию каких-то спекулятивных движений с земельными участками. Поэтому я бы оценил таким образом, что в целом, наверное, поддержать стоит открытие рынка земли, но крайне аккуратно и крайне урегулированно должны быть эти отношения. Должны сначала пройти технические мероприятия, связанные с упорядоченным унормированием кадастров и прочих-прочих вещей. Ну, все руки. Да, но без этого вы прекрасно все понимаете, что
простой человек, который имеет право на землю, он не сможет его реализовать. Либо будет вынужден за минимальную цену продать свой земельный участок. А поскольку мы все-таки социальное государство, и деятельность и парламента, и кабинета министров направлена на соблюдение и обеспечение прав и законных интересов граждан, то, вероятно, стоит в первую очередь подумать о них. Дуже, дуже цікаве питання щодо, все ж таки, пріоритету захисту прав громадян. Адже ми розуміємо, що по Конституції кожному громадянину можна отримати 2 гектари там, і ще декілька там, соток землі. А ми розуміємо, що в Україні 37 мільйонів, якщо не помиляюсь, після того, як порахували українців. Ну, по даним Держстата, у нас все-таки 41,9 мільйона. Да? То есть, это данные Кабміна по каким-то особим, особим критеріям. Якщо ми замерів. Просто оцінимо кількість, в принципі, усієї землі, там приблизно 47 мільйонів гектарів. І якщо ми подивимось на кількість українців, якщо вони скористаються своїм конституційним правом, то а яку землю продавати хочуть держава, якщо цю землю, цієї землі навіть не вистачить для того, щоб пороздавати по 2 гектари кожному? Согласен, це я, до речі, питання не вам адресую, а саме юристу, тому що ну, от є Конституція, два гектари. А де логіка? Постривайте, що ви вирішили продавати і кому? А якщо це земля, по суті, по Конституції, ви спочатку її роздайте кожному українцю. Я впевнений, що телеглядачі наші, які зараз дивляться, ну, процентів 99 не мають цих 2 гектарів землі. Це буде логічно. От як от зробити, от як цей законопроект з цим законом по 2 гектари кожному українцю, як він... Они там не конфликтуют? Ну, я бы сказал таким образом, что все-таки это право, вероятно, не будет реализовываться всеми людьми, да, то есть, но действительно вы правы, возможно, такая коллизия существует, и как минимум ее нужно унормировать, привести в соответствие с тем законопроектом, который вносится. Я не думаю, что 2 гектара вот буквально завтра решит каждый получить. Но, тем не менее, есть масса земли, которая уже выделена, находится, то ли в пользовании, то ли в аренде, то ли какой-то иной способ эмфитевзиса существует на землю. И, соответственно, все эти вопросы должны быть унормированы, чтобы понимать в целом, о каком количестве земли идет речь. Вероятно, в законопроекте есть задача как раз Кабинету министров разработать соответствующие нормативные акты, провести оценки. Есть позитивное то, что до 2030 года земля не может продаваться ниже денежной оценки, которая есть в кадастре. Это позитивные моменты. Но в то же время существует и ряд элементов, которые требуют дополнительной проработки и подготовки перед принятием. Тем более, если мы посмотрим на общественные настроения, как настроены в целом люди в отношении предлагаемой реформы, то, вероятно, можно будет понять, что их опасения очень высокие. И стоит ли принимать в таком виде и в таком состоянии? Это мать подгрунди, писала. Думаю, да. Тем не менее, стоит отметить, что новый законопроект, который сейчас внесен, он, конечно же, справедливости ради, ограничил и упорядочил перечень лиц, которые могут владеть землей. Он, естественно, снизил норму владения. Он ограничил владение иностранцами. Этот действительно есть. Он по сравнению с предыдущим законопроектом существенно изменился. Существенно изменился, с моей точки зрения, в позитивную сторону. Дякую, пане Сергію. І до вас таке питання. От, ми розуміємо, що питання землі, воно дуже гостре для України. Ми зараз бачимо, що не врегульовані питання з кадастрами. Ми розуміємо, що є державна земля, ми розуміємо, що є Конституція України, є закони, є 2 гектари там, на кожного українця, які фактично, враховуючи цей новий законопроект, це питання ніяк не врегульоване, просто на цю тему мовчать. Як ви можете прокоментувати це, чи не боїтесь ви майданів після того, як фактично більшість українців опиниться без своїх 2 гектарів, які по закону їм належать? Ну, багато питань, да, якщо дозволити, я в сумбурному порядку, як так, вони так. І задавалися. Да? Ну, давайте так. По-перше, що ніхто не мовчить, це 100%. Ви не мовчите, я не мовчу, Максим не мовчить, да, і всі інші не мовчать, це по-перше. По-друге, хочу зазначити, що цей процес не вчора розпочався. Вже ми в півроку майже, да, в цьому процесі знаходимося. З свого боку можу сказати, що на самому початку
При спілкуванні з безпосередньо користувачами або власниками земельних ділянок, пащиками відповідними, да, на своєму окрузі, наприклад, там, Петриківському районі, Дніпровському районі, це Дніпропетровська область, то перше питання, яке було, взагалі, продавати землю або не продавати. На сьогоднішній день можу відповідально сказати, що є розуміння цього питання всіх, що земля буде продаватися. Але на яких умовах, з якими особливостями, що необхідно зробити, щоб не було у нас пшику, да, а був дійсно економічний ефект, щоб був захищені права громадян України, це буде залежати від того варіанту, який буде в кінцевому вигляді прийнятий Верховною Радою. На сьогоднішній день цей законопроект має там більше 1000 правок, вам це відомо, наскільки я знаю, правильно? І, до речі, щодо правок, да, близько 3000, якщо не помиляюсь. Близько 3000. Але майже відхилені. Близько 4, але якісь половину відхилені або прийняті правки, ми будемо казати після того, коли буде голосувати за правки Верховна Рада. На сьогоднішній день законопроект ще знаходиться в комітеті, комітет його передав до Верховної Ради з своїм розумінням. Да? Спеціалісти, які знаходяться відповідно в профільному комітеті, сказали, оця правка гарна, ця погана. Та інші моменти вказали. Да? Але вирішувати, яку правку врахувати, яку відхилити, це вже прерогатива Верховної Ради. І саме депутати Верховної Ради, і ваш покорний слуга, буде голосувати, чи прийняти відповідну правку, чи ні. От, наприклад, є такі правки з мого боку, да, які суперечать тим, що ви сказали. Да? От, наприклад, визначено на сьогоднішній день, ну, така консенсусна цифра, там 10 тисяч гектарів обмеження в одні руки. Я з свого боку заявляв намного менше кількість в одні руки відповідної землі. Розумієте? Але це не значить, але що... Але за 10 тисяч будете голосувати? Дивіться, я буду голосувати, по-перше, за свою правку, оскільки я її відстоюю, я розумію, що це забагато, на мою думку. Ну, розуміло, очевидно, що за неї не буде потрібно кількості голосів. Ну, це ми побачимо, що яка кількість голосів буде за ту чи іншу правку, розумієте? Тому що, дійсно, 10 тисяч гектарів – це взято як усереднено, найбільша кількість, да, поданих правок казала про 10 тисяч. Є 5 тисяч, кажуть, трошки менше голосів. Є 2 тисячі, кажуть, ще менше голосів. Да? А ще менше голосів, кажуть, якщо там 100 тисяч гектарів. Тому, ну, я не можу передбачити, я думаю, що ніхто не може передбачити, в якому вигляді кінцево буде законопроект даний прийнятий. Крім цих питань, да, є питання, пов'язані з тим, що які обмеження встановлювати щодо продажу земельних ділянок? Чи необхідні ці обмеження? Наприклад, я скажу так, що було зустріч дуже багато з спеціалістами, з нашими іноземними партнерами, нашими колегами іноземними, які вказували, що взагалі не має бути будь-яких обмежень. Тому що будь-яке обмеження можна обійти. Тобто у Франції можна обмеження, дивіться, а в нас не можна. В Франції і також ті обмеження, що існують, це не значить, що це гарно, розумієте? Обмеження, які існують, ну, вони спонукають до обходу цих обмежень. От правильно сказав пан Максим, що якщо в нас буде можливість особи там купити 10 гектарів, да, то будуть підставні особи, як ви сказали, да, і ці підставні особи будуть набирати, ви це не зможете ніяким чином обмежити. Ви зможете, ну, будь-яке зловживання, можливо, ну, будь-якому в країнах європейських, там вони дуже чітко прописали свої законодавства, щоб людина там 5-8 років жила, там, де ця земля, щоб вона обробляла особисто цю землю, там, чи компанія, яка з нею пов'язана. Тобто, таким чином, там такі обмеження накладаються, коли закордонний агрохолдинг не може просто скупити через підставних осіб десятки тисяч, сотні тисяч землі, гектарів, і обробляти його таким чином просто всіх фермерів в Україні вони знищать, бо економічно потужніші набагато закордонні компанії. От це очевидні практичні речі, але ми не бачимо саме цих правок у цьому тексті законопроекту. Ось чому питання. І ще питання, де ці правки, а по-друге, чому не розглядається оренда? Чому саме право власності? Ну, тобто, довгострокова оренда там на 100 років. Ну, мало цим закордонним агрохолдингам чи ні? Ну, я не розумію. От поясніть мені. Ну, розглядається, чому саме право власності? Тому що це те право, яке
надає максимальні можливості особі, яка володіє відповідною земельною ділянкою. Вона, це по-перше. По-друге, розглядається максимальний економічний ефект від цього запровадження ринку землі. І відповідно до розрахунків економістів, вони вказують на те, що якщо буде введений не продаж земельної ділянки, то буде значно менший економічний ефект. Буде менші цифри, буде менша рухливість ринку, буде менша зацікавленість в тих, хто вважає вкласти гроші в земельні ділянки. Да? Все рівно право власності – це є... Ну, максимальне право на земельну ділянку, що у вас може бути. Коли у вас є право користування або право оренди, як ви зазначаєте, воно може припинитися, може достроково припинитися. Ну, наприклад, воно, Франція, Великобританія, Ізраїль, чомусь там не скаржаться на оренду? Ну, в них зовсім інший, у них зовсім інший підхід до цих питань, в тому числі Ізраїля. А чому в нас вимагають просто саме ніхто у нас не вимагає. У нас на сьогоднішній день є... А чия це ініціатива? Є законодавча ініціатива. Якогось конкретного депутата чи групи? Ну, тобто, потрібно ж людям розібратися в цьому питанні, бо воно дійсно дуже бентежить багатьох українців. Це є президентська ініціатива. І ця ініціатива заявлялася і на виборах відповідних до Верховної Ради, коли балотувалися депутати. І президент заявляв про цю ініціативу. І ми йшли до неї не один рік. Ми кожен рік кажемо про цю ініціативу. Ми кожен рік відкладаємо введення ринку землі. Ну, напевно, вже досить, я так думаю. Ну, скільки ми можемо відкладати? У нас на сьогоднішній день немає страху в людей щодо введення ринку. У них є страх лише в тому, що цей ринок буде якийсь незрозумілий для них, не цивілізований, що в них зможуть забрати цю землю або зможуть примусити продати цю землю. Розумієте, ну, от коли спілкуєшся з виборцем, от жінкою я спілкувався, я кажу, чому ви переживаєте, що вас турбує? Да? Мене турбує те, що буде введений ринок землі, і я обов'язково цю землю продам. А так, якщо не буде введений ринок землі, то я цю землю не продам, і я зможу її спадкувати своїм дітям або онукам і так далі. Розумієте? Ну, тобто, ця логіка, оренда. Але ця логіка виходить не з того, що її примушують продавати, розумієте? А в тому, що з'явиться можливість. Якщо ми будемо з вами... шляхом обмеження прав громадян, спонукати їх до якихось дій, ну, я думаю, це є нецивілізований шлях країни. В даному випадку ми не можемо обмежувати її вправі, але ми можемо розказати, чи, які є особливості продажу, зробити умови продажу, мінімальну ціну, відповідно. У нас на сьогоднішній день там орієнтовно це 25-30 тисяч гривень, відповідно. За гектар, ну, тобто, в Британії і Франції страждають люди, тому що вони не можуть... Ну, я не думаю, що нам треба робити аналогію щодо страждань в Британії або Франції. Я думаю, що можна робити аналогію щодо порядку, щодо землі. Да, оце треба робити. Оскільки до порядку спочатку? Навести лад з реєстрами. Ми розуміємо, що це декілька років. У нас буде відповідний час. У нас відповідний час буде. Прийняття закону, він не набуває чинності, зразу не вводиться ринок землі з завтрашнього дня. На цьому тижні друге читання, потім підпис президента. На цьому тижні або на слідуючому тижні, як воно вийде? Оскільки є питання, які, наприклад, ми сьогодні планували проголосувати, але не встигли. Вони переходять автоматично на слідуючий день, да, на завтра. І тому, можливо, якісь законопроекти, в тому числі цей законопроект на цьому тижні не буде з цих підстав, да? Розумієте? А щодо введення в дію ринку землі, то найближча дата, яка визначалася, це не раніше середини осені цього року, розумієте? Це також малий час, я з вами згодний, для того, щоб вирішити всі-всі-всі проблеми. Але це той час, в який ми можемо вже внести зміни до цього закону, якщо він буде проголосований. Ми зможемо зробити відповідні запобіжники на практиці, застосувати. Чому не зробити за одразу? Крім того, буде час підготуватися громадам. Ви знаєте, хто основний суб'єкт на сьогоднішній день буде? Ну, внаслідок того, що у нас на місцях передається децентралізація, передається вся влада на місця, то основним суб'єктом продажу землі буде у нас це ОТГ, об'єднані територіальні громади. Вони мають також час підготуватися. Я дуже задоволений, що це буде після виборів, що вже буде новий склад громад, відповідно, територіальних. Люди вже голосуючи за нових або за тих самих, якщо вони вважають їх
такими, що відповідають їх цінностям осіб, да, то вони будуть вже з розумінням, що введений ринок землі буде, і вони будуть безпосередніми суб'єктами, учасниками цього ринку. Дякую, у нас є телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Харківська область. Вітаю. Харківська область. От всі говорять, що земля – це товар. Товар, щоб отримати, треба затратити чоловічу силу. Затратить материалы. А что мы, люди, затратили на изготовление земли? Земля дана природой, дана Богом. А мы сейчас сидим и думаем, по 10 тысяч дать в одни руки, по 20. Земля находится у народа Украины. У меня тоже есть земельный пай, 47 лет стажу. И мы не думаем продавать свою землю. Это продать свою территорию. Это зрада. Это зрада нашей батьківщині. Почему Мар'ян Заблоцький должен иметь империю земляную по 500, по 600 тысяч гектар? Дякую. Пане Сергію, це, напевно, все ж таки питання більше до вас. Ну, коли зрада, то, напевно, до влади, да, я це розумію. Так, і, ну, дійсно, ми ж розуміємо, що більшість громадян України, це і по соціологічних опитуваннях теж видно, що вони проти продажу землі. Оренда багатьох влаштовує, більшість влаштовує, знаєте, що більшість, але це ж таки більшість депутатів, які є, ну, відтіленням виборців, да, в Верховній Раді, більшість за продаж землі на сьогоднішній день. Ну, дійсно, така ситуація склалася. Розумієте, я ще раз кажу, от, наприклад, ще раз, я безпосередньо, це ж моє спілкування з людьми, я не скажу, що всі на 100% голосують за те, щоб був ринок землі, але більшість на сьогоднішній день не ставить перед собою питання, чи бути ринку землі або не бути. Ставить головне питання, в яких умовах цей ринок буде існувати, які будуть ті ж самі запобіжники, як будуть захищені права людей. А щодо жінки, що нам телефонувала, просто не пам'ятаю, як прізвище, да, то я хочу, ну, головне, почуйте, це не буде обов'язком продаж земельної ділянки. Ви сказали про вашу земельну ділянку, вона ваша і буде. Вона, якщо знаходиться у вас у власності, вона буде спадкована вашими дітьми або онуками і буде перебувати у вашій власності скільки ви забажаєте це. Це ваше право, це повністю ваше волевиявлення. Ви ніяким чином не будете обмежені, але ви будете для себе розуміти, що ви можете її продати. Ви можете її продати за конкретну вартість. Ви можете її виставити на торги, отримати більшу ж власність конкурентно. Да? Ви зможете її так само, як і на сьогоднішній день, передавати в оренду. Ви не обмежені будете в цьому ніяким чином. Але у вас буде повністю предмет, який, ну, взагалі нічого не залежить. Але, ну, якщо на сьогоднішній день земельна ділянка у власності знаходиться, то нічого насамперед не зміниться щодо статусу. Але з'явиться додаткові можливості щодо вільного її обороту відповідно земельної ділянки. Так, так, ваш коментар цього приводу. Все-таки я, во-первых, встал бы на защиту коллеги. Коллега один из тех депутатов, который действительно встречается, он мажоритарщик, он регулярно встречается со своими избирателями. И я лично неоднократно наблюдал те процессы, которые, когда депутат проводит дискуссию со своими на земле в сельскохозяйственных районах. Но стоит тоже отметить, что люди так резко реагируют, потому что все-таки земля – это непростая вещь, которая допускается к обороту и может быть спокойно реализована и продана. Это все-таки должен быть специальный статус у такого недвижимого имущества, как земля, поскольку она – это невозобновляемая вещь, она единожды может быть, вероятно, распределена между всеми членами общества, и дополнительное количество ее, конечно же, не появится. Поэтому, мне кажется, так резко и реагируют. Касательно того, что говорит Сергей, что это право, а не обязанность. Да, безусловно, это право. Но у людей возникает сомнение. Все знают о рейдерских схемах, которые присутствовали много лет в сфере недвижимости в Украине. Так, люди, естественно, относятся с недоверием к тому, а не повторится ли такого. Все знают о том, как прошла приватизация в свое время. Все знают о том, что многие паи, которые люди по 47 лет зарабатывали, сконцентрированы в руках определенных лендлордов, бизнесменов. Не хочется звучать популистки, и хочется все-таки сказать, что действительно рынок земли, когда он цивилизованный и законодательно достаточно обоснован, плюс существуют механизмы того, чтобы
исполнялись предписания закона, то тогда он, естественно, позитивен. Если же механизмов, которые будут обеспечивать любые наработки, какие бы ни предложили депутаты и не приняли, их не существует, а мы знаем, что на сегодняшний день государственная машина крайне неэффективна по обеспечению прав и свобод граждан в Украине, то, вероятно, каждый человек имеет право сомневаться в том, а не пострадает ли он в результате принятия подобного закона. Угу. И, соответственно, такая острая реакция со стороны людей. Насчет этих таких питаний, вот є, от, якщо аналізувати цю ситуацію, то є право власності, є оренда землі. Якщо право власності – це вже міжнародна юрисдикція, так розумію. Якщо право власності – це міжнародний формат права. І якщо, наприклад, закордонний агрохолдинг якимось чином купує у нас в Україні землю, а потім цю землю якимось чином забирають, то питання, де буде вирішуватися? Дмитрий, несколько не так. Чи десь в міжнародних судах? Нет, несколько не так. Я хочу, щоб ви це питання теж висвітили. Да, смотрите, касательно иностранцев, то в даному законопроекті є чіткі обмеження. Поки не пройде референдум, все-таки не дозволяється іностранцям приобретати, і іностранним компаніям в тому числі, либо компаніям, контролюємо іностранцями. Банки. Банки же можуть. Банки там предлагается определенная процедура, что они имеют в том случае, если это было залоговое имущество и не возвращен кредит, то тогда они в течение 2 лет, приобретаемое посредством реализации залога, землю должны будут реализовать через торги. Так вот, если вы говорите о защите инвестиций международных, то в любом случае право собственности, институт права собственности внутренний, национальный, он, конечно же, споры по нему будут разрешаться в украинских судах. Здесь не должно быть опасений. Касательно инвестиций иностранных компаний, будь то они условно в землю, в недвижимость или в целом в разработку технологий в конкретном государстве, они все-таки защищаются международными соглашениями о защите инвестиций. И тогда, если государство каким-то образом недружественно поступило в отношении, незаконно поступило в отношении иностранного инвестора, то иностранный инвестор имеет возможность обратиться, как правило, в международный арбитраж за защитой осуществленных инвестиций. Но это не предмет данного обсуждения. Все-таки мы говорим о том, что элементы, выписанные в данном законопроекте, на сегодняшний день позволяют сомневаться о том, что они будут на практике эффективно реализованы, и что каждый гражданин будет защищен. То есть мы говорим о том, что да, рынок земли нужен, вероятно, он ускорит какие-то позитивные процессы в экономике, либо привнесет в них, но мы, с другой стороны, говорим о том, что эффективного механизма защиты права простого украинца на сегодняшний день мы в законопроекте не видим. А если и видим теоретически, то мы не знаем, как это будет на практике, глядя на то, как на сегодняшний день государственная машина защищает простого украинца. Дякую. У нас есть еще один телефонный звонок в студию нашего телеглядача. Витаем вас в эфире. Добрый вечер, студия. Доброго вечера. Пенсионер Юрий из Херсона. Вот я по референдуму. Вот многие говорят, что нельзя провести референдум, нет закона. Вот смотрите, самый сильный закон – это Конституция Украины. По Конституции власть и недра принадлежат народу. И если президент сказал, я хочу знать мнение народ, то по Конституции народ может даже законно сказать свое слово. То есть закон, то есть референдум будет в законе. И не надо никакого закона про референдуме. Спасибо. Дякую, пане Сергію. Як ви можете прокоментувати от питання нашого телеглядача щодо все ж таки? Я так розумію, питання більш стосувалося, чому спочатку не прийняти закон про референдум, поставити питання, продавати чи не продавати землю на референдумі, і вже потім йти туди чи не туди. Ну, тобто... Я трохи не так не зрозумів питання, ви, напевно, його трохи так інтерпретували по-своєму. Ну, да? Так, звісно. Я можу сказати щодо включення норм про референдум в цей закон, ну, я думаю, це алогічно. Да? Ми розуміємо, що це має бути окремий закон. А мені здається, що все ж таки наш телеглядач казав про те, що норми Конституції і нормами прямої дії, вона передбачає можливість проведення референдуму. І питання було в тому, чому би президенту не провести такий референдум
зараз, та, щоб спитатися в людей, чи потрібна ця земельна реформа чи ні? Ну, тобто, в мене таке враження склалось від запитання. Можливо, але це питання, напевно, тоді до президента. Чому президент ініціював саме таким чином вирішення цих питань? Але я вам можу сказати, що жодного моменту, пов'язаного з тим, що є необхідність проведення референдуму по суті, от в нашому окрузі і в округах народних депутатів, всі, що спілкуються з громадами, принципово не існує. Принципово існує питання, пов'язані умов продажу, принципово існують питання допущення чи недопущення іноземного капіталу, іноземного інвестора до купівлі і продажу земельних ділянок. Це є ті питання. Тому, я думаю, і така позиція на сьогоднішній день по цьому законопроекту, що референдум, так, він необхідний, але в розрізі питання щодо продажу земельної ділянки іноземцям, іноземним особам. Угу. І це питання, воно включено буде відповідно в законопроєкті, воно існує. Тому продаж лише буде після референдуму. Ну, тобто спочатку друге читання, потім прийняти закон про референдуми, тому що його немає в Україні. Дивіться, закон про референдуми, він в проєкті існує. Якщо може бути відбутися так, що може бути спочатку і закон про референдум прийняти. Це як будуть голосувати депутати, як буде прийматися відповідний законопроєкт. Більш того, якщо закон виходить на друге читання, це не значить, що він в другому читанні може бути або проголосований, або не проголосований. Він може бути відправлений ще на повторне друге читання. Це ще одна можливість внесення, внесення ще правок до цього законопроекту. Тому я просив би вас і взагалі, хто чує депутатів, не поспішайте. Самі депутати на сьогоднішній день не поспішають цим законопроектом, повірте. Через ці чи інші обставини, в когось свої мотиви, можливо, в депутатів. Але в мене мотиви не поспішати з цим законопроектом, два мотиви. Перше, я як юрист розумію, що цей законопроект має бути зважений, оскільки він досить охоплює всю територію України, я думаю, кожного буде охоплювати. Він такий важливий для усіх. І другий, я обіцяв своїм виборцям, що це проєкт не актуальний минулого року. Тобто це обіцяння я вже виконав. Минулого року ми його не прийняли. Але в цьому році я сподіваюся, що він буде прийнятий. Чому сподіваюся? Тому що, на мою думку, для України це більше буде позитив. Негатив може бути лише в одному, що щось буде не враховано з тих умов, які необхідно нам поставити в цьому законопроєкті, або держава з якихось причин не зможе контролювати сам процес, сам ринок землі. А саме не контролювати те, що ви казали, рейдерські можливість захоплення земельних ділянок. В даному випадку це переоформлення права власності або право користування також через реєстр відповідний. Просто в нас відсутність ринку продажу землі чи ринку землі не виключає на сьогоднішній день існування рейдерських схем, захоплення земельних ділянок. Це зрозуміло. Ви знаєте, і подвоєння відповідних користувачів земельних ділянок. Це, воно, я думаю, виключиться тоді, коли дійсно буде мова йти про власність насамперед. І коли ти будеш казати, що воно моє, це моє буде визначати максимально всі права на цей об'єкт, а не тільки права користування. Дякую, у нас є ще один телефонний дзвінок. Вітаємо вас, ви в ефірі. Вітаємо вас, ви в ефірі. Слухаємо вас. Алло? Так, вітаю. Поставте своє запитання. Доброго вечора. Доброго вечора. Це Віктор Стомер. Я хочу задати питання слугам народу. Ми за них голосували, ми проти Порошенка голосували. І вони нам обіцяли, що будуть референдум по всяким важним питанням, а потім будуть приймати рішення. Так я хочу слугам народу розказати, юристу цьому, що я 20 гектарів землі під фермерське господарство оформляв 6 років. Все відкидали. Коли до нас в Україну приїжджає якийсь француз, там, казах, американець, йому зразу тисячі гектарів землі і без ніяких проблем. А я хочу на своїй землі працювати, а мені цих 20 гектарів 6 років не давали. На кінець-то мені за 6 років їх виділили цю оренду землі.
Но я більше взяти не можу, і я більше купити її не можу. Дорогі мої народні слуги, ви цю землю не сотворювали, ви її не завойовували, і не вам її продавати. Це земля народна, і більше цінності, як земля, у нас більше в Україні немає. Якщо цей Сорос ваш із Медведчук, з цими Пінчуками і Кучмами... Давайте будемо коректними, все ж таки, ми в прямому ефірі. Сформулюйте чітко своє питання. Так, я так розумію, все ж таки... Ну, якщо дозволити, так, це знову ваша репліка, да. Такі, ну, скоріш за все, противник продажу землі, да, введення ринку землі, ніж сторонник відповідний. Він сказав, що він фермер, що він отримав як фермер відповідну земельну ділянку. Да? Відповідно до законодавства про фермерське господарство, да, у нас він має таке право, він отримує її безкоштовно в користування і може користування, яке довічне. Тобто, поки він живий, ну, якщо казати простим язиком, да, то цією земельною ділянкою він користується, він веде своє фермерське господарство. Я спілкувався з такими фермерами в таких самих обставинах, які знаходяться. Головна проблема, яку вони висувають, це питання про те, щоб після їх смерті ця земельна ділянка дісталася їх дітям або їх онукам. Да? Оскільки вони її обробляють, вони вкладають туди гроші і вони вкладають все своє життя. А сам існуючий закон не передбачає можливості спадкування в даному випадку на сьогоднішній день. Да? Тому для них це навпаки буде плюсом. Вони зможуть цю земельну ділянку оформити власність на неї. Вони зможуть її придбати. Більш того, вони зможуть її придбати на льготних умовах, на пільгових умовах, перепрошую. Вони зможуть в розстрочку, там 7 років передбачено цієї розстрочки максимально на сьогоднішній день в законопроєкті. І тоді вони зможуть здійснити свою мрію, передати своїм дітям та онукам. Тому для них, я вважаю, це буде плюсом. Дякую, пане Максиме. Як ви можете прокоментувати цю ситуацію, коли, ну, мені здається, дивним і логічним така ситуація, коли людина має в оренді землю, фермер, і логічно б йому вигідно було, щоб законопроект про продаж землі прийняли, але все ж таки він проти цього. І аргументуючи тим, що все ж таки земля – це не товар, і для українців, я так розумію, для більшості, це більш таке сакральне питання – продаж землі. Оренда – добре, але продаж – це, ну, це щось вже погане автоматично. От як ви зможете це пояснити? Я это могу объяснить тем, что да, действительно, отношение к земле особое, справедливо особое. Это, наверное, та ценность, которая осталась у людей, у народа в целом. Да, это недра и земля. И поэтому так болезненно все реагируют. Это абсолютно справедливо. Касательно того вопроса, который задавал последний зритель, звонивший, я это понял таким образом, что почему ему пришлось 6 лет оформлять эти 20 гектар, на которых он работает, трудится и живет. А как он сказал, какому-то иностранцу, который приезжает, может, это буквально в качестве подарка. Насколько это соответствует действительности, вопрос второй. Но люди говорят о том, что сделайте нам эффективный механизм для того, чтобы мы сами обрабатывали эту землю, и мы будем это делать. У нас прекрасные люди, прекрасные фермеры. И если вы посмотрите на Польшу, как там живет фермер, и как он обрабатывает свою землю, посмотрите, какой эффект это дает, то вы удивитесь тому, насколько сильно это отличается от наших многих вымирающих сел. То есть вопрос в том, что люди хотят эффективный механизм пользования и распоряжения собственной землей. А будут они распоряжаться в дальнейшем, не будут ей распоряжаться с точки зрения отчуждения. Это право, которое на сегодняшний день для большинства, как я понимаю, не столь актуально, как возможность эффективно пользоваться собственной землей. То есть сегодня есть запрос общества к тому, чтобы дали возможность владеть землей, ей пользоваться, обрабатывать и быть защищенным, чувствовать себя уверенным, что эту землю у тебя никто не заберет, не придет завтра условный нерезидент-иностранец и скупит у тебя всю эту землю, а ты останешься ни с чем. Вот главный запрос, который, с моей точки зрения, есть на сегодняшний день у общества. Насколько этот законопроект отвечает, я не берусь судить, потому что, снова же таки, не отношу к себя там, к ярым противникам
земельной реформы. Но, тем не менее, подчеркну еще раз, что необходимо создать эффективный механизм использования земли, в первую очередь, гражданами Украины. Дякую. И у нас есть еще один телефонный звонок у студии. Витаем вас, вы в эфире. Добрый день. Добрый вечер. Я хочу сказать по поводу земли. Значит, там Янченко может продать землю. Это так само, как и в Стул. Сначала сходил, воевал гроши, вивчив там тому, кто прислал. Так сам ты куда бы приезжая в район человека, вечер. У нас эти люди и просто даже гроши. Сначала треба сделать, чтобы был там и сдать все продукты. Каждый дрібний шукає, куди и несе до везет без крупнейшего ферма. Дуже поганий зв'язок, дуже погано чутно. Я, в принципі, так більш-менш, я так розумію, що більшість українців, я так розумію, продадуть землю одразу, тому що їм потрібні гроші. Якось так. Я думаю, що питання більш цієї теми стосувалося, але от я впевнений, тут важко зрозуміти. Більшість українців, тих, хто не використовує землю особисто, да, там, які здають в оренду, можливо, так. Вони і продадуть, оскільки вони одразу отримують ті гроші, які їм необхідно на сьогоднішній день і сьогодні. Да. Ну, це таке ж саме, як або синиця в руках, або журавель в небі. Да. Якщо ти хочеш чекати там більшу вартість, можливо, вона завтра буде більша, а можливо, вона і менша. Це ти будеш гадати. Казати, що більшість продадуть, я не знаю. Я скажу так, що на сьогоднішній день вже є чітко визначені особи, підприємства, які обробляють цю землю. Розумієте, от ту землю, що я бачив, немає її пустої, немає якогось клочка землі, який не обробляється. Там кажуть, є багато землі, яка не врахована, яка нікому не належить, там державі не належить. Очевидно, що в нас чорний ринок оренди землі 100%. Є. Він є і буде існувати, якщо не буде введений ринок продажу землі. У нас іншого варіанту немає, як його знищити. Чи легалізація оренди землі? У нас легалізована оренда землі. У нас немає заборони на оренду землі. На сьогоднішній день це відкрите право, ви можете здавати в оренду, якщо у вас є права користування цією земельною ділянкою. Але мова йде про те, що на сьогоднішній день вже є визначені особи на ринку землі, які її обробляють. І я сказав, що оці фермери, з ким спілкуєшся, да, на місці, це ж не один фермер, це багато фермерів. І вони живуть в цілому непогано. Так, да, колега сказав, що села в нас занедбаються, да, що в нас занедбані, що погано живуть, але це села, не включаючи фермерів, які обробляють земельну ділянку, досить успішно, я скажу так. Я більш того, я схильний на те, що наші люди, наші українські, краще обробляють землю, ніж іноземці. Але вони будуть ще краще її обробляти, коли будуть зрозуміти, що вона в них власності. І вони відповідають за ту якість, яка вона і завтра буде, ця земля, розумієте? Ну, зараз у фермерів вона в оренді. Я так розумію, їм треба десь знайти кошти, щоб її купити. Да, більш того, вона в оренді від пайщиків. Найбільша кількість земельної ділянки у фермерів, які той чи інший пул землі мають, це пайщики. Вони їх орендують. Є фермери... Совершенно вірно. Є в нас фермери, які отримали від держави земельну ділянку, як я сказав, пожиттєво вони, право користування в них, але вони не мають права їх не наслідувати, вони обмежені в своєму праві. І головне питання, яке в них зараз виникає, воно логічне. Де взяти гроші на купівлю цієї земельної ділянки? Вони не проти її взяти у власність, вони не проти власності, проти продажу. В них інше існує, що вони вкладають гроші там в оренду, плачують оренди, вони вже звикли там кожен рік, вони сплачують там конкретну суму. А тепер в них може виникнути ситуація, що той же пайщик їм скаже, ти знаєш, я змушений продати або хочу продати, або інше. Це його право, яким воно буде...
як чим і він ну, хоче конкурувати через з підставними і в даному випадку той, хто використовує цю земельну ділянку, хто її користується, буде от він же буде змушений або купувати її на конкурентних засадах, або відмовитися від купівлі цієї земельної ділянки. Але це вже буде реалізація права власника. Тобто, ну, воно буде виходити не стільки примусово, скільки ринковий якийсь варіант. Але в цьому ж законопроєкті передбачається і кредитування. Є дуже багато щодо правильності цього кредитування, щодо врахування всіх інтересів, да, в нашій країні, щодо користувачів земельної ділянки, щодо відповідних відсотків, щодо наскільки це пільгове чи не пільгове кредитування. Але яким чином вони зможуть конкурувати з закордонними фірмами через підставних осіб? Закордонними вони конкурують прямо на сьогоднішній день. Закордонним не дозволено виходити на ринок землі, вони не будуть мати права купувати земельні ділянки. Через підставну особу українців. Через підставні особи і все інше, це буде не купівля. Є механізми, які це заважають? Механізми, да, на сьогоднішній день, якщо це підприємство, яке має бенефіціарних власників, що неможливо визначити, що це за власники або їх громадян, це неможливо визначити, їм заборонено купівлю-продаж земельної ділянки. Є підприємства, які зареєстровані в країні, якщо на якихось осіб, але є пов'язані з цими особами інші особи, рахується це обмеження щодо 10 тисяч гектарів. 10 тисяч гектарів обмеження рахується загалом спільно по всім цим підприємствам ця цифра. Розумієте, це також є якесь обмеження, яке буде запобіжником щодо зловживання кількості, набуваємо кількості земельних ділянок. Ці всі обмеження існують і всі пропозиції існують в законопроєкті. Але я вам скажу так, ідеального не буде. Поки він не почне працювати, ми не зрозуміємо, що ще не враховано. І більш того, в нас ще раз буде час до осені мінімум, щоб внести відповідні правки. Дякую, на жаль, час нашого ефіру вичерпано. І на самий кінець приємна новина. Українці минулого року в 6 разів більше одружувались, ніж розлучались. Тож, бережіть один одного, бажаю усім миру, любові та порозуміння. І на такій позитивній інформації дякую нашим гостям. Це була програма Prime Analytica. Усі наші програми ви можете подивитись на сайті телеканалу tvkrt.com.ua. Тож долучайтесь до нас у Facebook, Instagram, Twitter та YouTube. Не перемикайте, попереду ще багато цікавого.